підрозділ «Кракен» разом з благодійним фондом «Кракен». Сьогодні отримали гуманітарну допомогу від Української Федерації банків продовольства, які в майбутньому ми плануємо роздати на деокупованих територіях разом з благодійним фондом «Гуманітарний центр Харківщини» та благодійним фондом «ФАБО». Ми сподіваємося, що ці набори попадуть тим людям, які знаходяться в скрутних умовах на деокупованій території України. Все буде Україна, разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! І печення, і що тільки немає.